Майже 99% виборчих протоколів вже опрацювали в ЦВК. Згідно з результатами підрахунку до парламенту 9-го скликання проходять 5 політичних сил. Лідирує Слуга народу. У неї понад 43% виборців на другій позиції. Опозиційна платформа за життя, яку підтримали трохи більше 13% громадян. Трійку лідерів замикає всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 8,18%. Вона з незначним відривом випереджає європейську солідарність, яка посіла четверту сходинку з результатом військ. 8,12. останнім прохідний бар'єр долає голос Святослава Карчука близько 6%. Завершити опрацювання електронних протоколів у центрі виборчкомі планують уже сьогодні. Офіційні ж підсумки виборів мають оприлюднити до 5 серпня.